Ми обрали президента. Ми обрали його? Обрали. Ну він же слуга народу. Обіцянки давав, то чому сьогодні президент абсолютно по-другому веде себе і вся його команда? Я маю на увазі. Основне питання нашого життя – це питання землі. У нас вже все, нічого немає. А хто дав право? Президенту? Чи парламенту? А хто дав право розпоряджатися землею? Подкажіть. Хто? Дякую. Я написав звернення до президента. Багато хто в цій залі ви читали. Багато хто не читав. Основне джерело влади в країні – це є народ. І без рішення народу ніхто не має права продавати ніяку землю. Повинен бути тільки референдум. Да. Якщо це буде зроблено парламентом і президентом, це злочин перед народом. Я заявляю свої 80 років. І я буду боротися до кінця, до стану подиху. І скажіть мені, будь ласка, якщо ми йдемо в ту Європу, то чому ж ми не хочемо робити те, що робить Європа? Чому Англія на сьогоднішній день має 90% вольних земель, володіє державою? Ізраїль, навіть маленька, скільки тої землі в Ізраїлі? 91%. В Америці в 1962 році землі в державній власності було 2%, а сьогодні 53%. Франція, Германія. А ми куди йдемо? Яку торгівлю землею? Я задаю вам питання і собі. Ринок землі нам потрібен? Так, да. Безумовно. Потрібен ринок землі. Але який ринок? Не цей, що сьогодні пропонується. Ринок землі повинен де? Основним гравцем повинен бути держава. Повинен бути створений земельний банк. І держава викупати паї. Держава. А не синдикати і ні. А хто замовлення сьогодні дає? Хто замовив цю музику сьогодні в Україні? Міжнародний валютний фонд заставляє робити. Фонд Сороса. І американські корпорації диктують, як жити в Україні, що робити. Почитайте, ми відійдемо, хто раніше, хто пізніше. Але в нас залишаються діти, внуки, правнуки. Вони проклянуть всіх тих, хто прийняв це злочинне рішення продавати землю в руки не більше 10 тисяч гектарів. Це так образно говорить. Якщо я порівняю Україну і Білорусію, мені стає страшно. І це мене тримає на цьому світі. Мені питають, коли я піду на пенсію. Я кажу, в суслі я піду на пенсію. Ніколи. Ніколи я не піду на пенсію. Коли безлад отакий робиться в цій країні, я повинен теж лепту свою вносити. Ви подивіться, аграрна країна. Трактора нема, комбайна нема, плуга нема, нічого немає. Нічого немає. Сусідня Білорусія все випускають. Європейське рівня трактори, комбайни, плуги, все випускають. Тому що до влади там прийшов директор радгоспу, який керує 20 років. І промисловість підняв на такий рівень розвитку, що Росії ще не снилося. Це Білорусі. Порахуйте, який там ВВП, порахуйте, скільки там на душу населення.
виробляється долари? Білорусія. Коли я ще був депутатом, то ходило таке прислів'я. Не ту країну назвали Гондурасом. То довожу до вашого відома, що Гондурас сьогодні вийшов в Україну. Там виробляється на душу населення 2200 доларів в Гондурасі, а в Україні 1900. А що почала нова команда? Ліквідувати Міністерство сільського господарства. Почекайте. Або я взагалі нічого не розумію у керуванні держави. Я півтор року був в кабіні, був радником прем'єрів декількох. Прийшов Верховну Раду. Я розбираюся в державному устрої. Я маю величезну практику. Абсолютно. І на землі. 27 років керував збором закладу. Кандидат економічних наук. Я на сьогоднішній день створив модель, якої немає в Україні. В Україні немає сьогодні. Отримати 847 доларів чистого прибутку з гектара, чистої прибилі, покажіть мені, хто ще де є. І це не межа. Я ставлю межу 1000 доларів отримати. Чому наша фірма чи наше господарство підняла найвищу орендну плату в Україні? Ми сьогодні платимо за кожен гектар 175 доларів. 175. І це ще не кінець. Сьогодні ми платимо вже третій рік 18% від нормативної оцінки землі, а вже з 1 січня ми піднімемо до 20%. Скільки йде мільйонів державний бюджет. Це приклад державного відношення до держави, до бюджету. І це я проводжу не для красного свінця навожу. А це навожу. Створили Міністерство економіки, торгівлі та сільського господарства. Основа життя людей. І до цього додати. А хто буде займатися безпекою держави? Безпекою держави. Продовольчим. Хто буде займатися? Мілованов? То він з трибуни сказав, що він дитина. З трибуни це не я вам повторюю. Він сказав з трибуни, коли ви його назвали Вікітарин. Та я дебіл. Я в цьому нічого не розумію. Хто буде тут займатися продовольчим безпекою наших громадян? Є такий фонд державний, аграрний, де повинен бути запас 5 мільйонів тонн хліба. А там миша повішалась на сьогодні. Хліба, запас хліба в держрезерві на сьогоднішній день, я вам заявляю авторитетно, на 2 неділі. Це написала не я, це Зеркало Єлі написало. І розігнати міністерство, ліквідувати міністерство, коли його потрібно було реконструювати, зробити таке, як на сьогоднішній день в Штатах, ГЕМА і так далі, і тому подібне. Хто це робить? Шановні депутати, багато питань, які не вирішувались і не вирішуються. Країна скотилася в прірву. Це я вам авторитетно заявляю. Прірву. Thank you.